Щоб один одного понимали, щоб вони мирно, тихо, спокійно жили, не гарна пара, хорошо виглядають і в народі, і так між собою ніхто такого. Вони з 8 класу зустрічаються, ще з 9-го. Вони знають один одного давним-давно, їм грех бути, як воно бути погано. Can you keep me close? Can you love me more? Can you keep me close? Can you love me more? Can you keep me close? Can you love me? Слан з рабою Божою Оленою в ім'я Отця і Сина і Святого. Вінчається раба Божа Олена з рабом Божим Русланом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Цей прекрасний день святкуємо день народження новоствореної сім'ї Руслана та Оленки. Запрошуємо вас, шановні, прекрасні, чудові молодята, до святкової зали. Оплески! Can't take my eyes off of you. If you can see what I was seeing, you can feel.
of you, my eyes of you, my eyes of you. I can't take my eyes off you, my eyes off you, my eyes off you. Just give me one reason. Oh.